Продовжуємо наше засідання. Українська версія ФРАКС як новий метод діагностики остеопорозу. Що означає ФРАКС? План моєї доповіді. Що означає ФРАКС? Чому важлива поява методу ФРАКС? Остеопоротичні переломи та їх медико-соціальне значення, епідеміологічні дослідження щодо остеопорозу та його ускладнень в Україні, дослідження СТОП щодо остеопоротичних переломів в Україні, практичне використання ФРАКС і що нового. Що означає ФРАКС? Метод оцінки 10-річного ризику переломів, окремо переломів стегнової кістки та всіх низькотравматичних переломів, променева кістка, плечова кістка, клінічно виражені переломи кінцівців, розроблені на підставі використання клінічних факторів ризику переломів з визначенням або без мінеральної щільності кісткової тканини. Тобто ви можете додатково до відповідей на питання анкети додати дані про мінеральну щільність кісткової тканини з шийки стегнової кістки. Але чесно, ми проводили такі дослідження на великій кількості пацієнтів. Показник змінюється не так суттєво, як здавалося. Тобто можна використовувати ФРАКС навіть без денситометрії і отримувати хороші результати. Дана методика дозволяє розрахувати ризик осіб у віці від 40 до 90 років та передбачає кількісну оцінку сумарного ризику на підставі математичного аналізу вже наявних факторів ризику остеопорозу. На відміну від інших методів скринінгу та оцінки ризику остеопорозу, що дозволяють прийняти рішення лише про необхідність подальшої діагностики за допомогою методу ФРАКС, який дає змогу провести розрахунок ризику ускладнень остеопорозу, ми визначаємо вибір лікарської інтервенції. НОД в Україні, на жаль, не так багато рентгенівських денситометрів. Зараз ми маємо їх десь біля 20. Решта – прилади ультразвукової діагностики десь біля 50. Це система скринінгу, яку не можна використовувати для визначення діагнозу. Ну і от методика ФРАКС дає змогу призначати лікування, призначати інтервенцію пацієнтам з високим ризиком, перед 10-річним високим ризиком переломів. Таким чином ця методика суттєво краще, ніж попередні методи. Я ще раз повторюю, після того, як ми створили цю методику, на сайті Шеффілдського університету з'явилося це звертання професора Кенніса до українців, або тих, хто знає українську мову, ласкаво просимо до ФРАКС. І ви бачите тут Україну, знову ж таки, серед інших країн. І тут є алгоритм для того, щоб дати відповіді на питання і визначити ризик переломів у кожного індивідуума. Взагалі, якщо оцінювати 10-річний ризик остеопоротичних переломів у різних популяціях, він тут представлений в трьох кольорах – червоний, оранжевий і зелений, то Україна відноситься до країн з помірним ризиком. Вона знаходиться десь посередині, як серед жінок, так і серед чоловіків. Ви бачите, що досить велика кількість населення в Європі має червоний колір, тобто має високий ризик остеопоротичних переломів. Чому важлива поява методу ФРАКС? Зверніть увагу на ці цифри. Зараз в Сполучених Штатах Америки на серцево-судинні захворювання тратять 20 мільйонів американських доларів, а на остеопороз фактично 14 мільйонів. Тобто фактично остеопороз доганяє серцево-судинні захворювання за своїми затратами. І в зв'язку з суттєвим постарінням населення, я вже про це говорив, ще більш актуальним є створення нових діагностичних методів для діагностики
профілактики і лікування остеопорозу. Остеопоротичні переломи та їх медико-соціальне значення. На цій презентації ви бачите переломи кісток передпліччя, з яких починається каскад переломів у жінок відразу після настання менопаузи, переломи кіл хребців і переломи стегнової кістки. Переломи стегнової кістки суттєво помолодшили і досить часто зараз летальність спостерігається в більш молодому віці. Досить часто переломи кіл хребців не визначаються, визначаються тільки рентгенологічними методами або за допомогою методики VFA, Vertebral Fracture Assessment. А на цій прозвісті ви бачите, що з настанням менопаузи спостерігається експоненціальний ріст ризику перелому шийки стегнової кістки і відповідно самих переломів. Пацієнти, які мали перелом стегнової кістки, навіть 80% залежить від оточуючих, 40% можуть ходити за допомогою сторонньої допомоги, 30% мають інвалідність і 20% мають летальність. На переломи шийки стегнової кістки йде найбільша кількість витрат лікарні, якщо порівняти з такими захворюваннями, як цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарду, рак молочної залози. Суттєво зменшується п'ятирічне виживання пацієнтів після остеопоротичних переломів. Але не тільки переломи шийки стегнової кістки призводять до летальності. Є велике дослідження FIT, Fracture Interventional Trial, в якому було показано, що при переломах шийки і при переломах кіл хребців теж суттєво збільшується ризик летальності пацієнтів. Це аудит Центральної Азії і Європи. Ми в цьому аудиті брали участь 10 років назад. У нас не було ще навіть даних про переломи стегнової кістки у людей різного віку. Були тільки дані про часто про кількість хворих, які мають остеопороз. Зараз ми вже маємо ці дані після тих досліджень, які були виконані. Які були проведені епідеміологічні дослідження щодо остеопорозу та його ускладнень в Україні? Це переломи кісток передпліччя, переломи шийки стегнової кістки в різних регіонах України. Ми провели дослідження СТОП разом із Українською асоціацією травматологів-ортопедів. Велика кількість авторів в різних регіонах України проводилось дослідження. Це було ретроспективне дослідження серед пацієнтів віком від 10 до 100 років і старше за 2011-2012 рік. По такій схемі проводилися дослідження в усій Європі. Ви бачите різну частоту переломів шийки стегнової кістки у чоловіків, у жінок. І на підставі цих кривих були стандартизовані криві частоти переломів шийки стегнової кістки серед чоловіків та жінок України. Ми маємо змогу зараз оцінювати нашу частоту з частотами інших країн. Я вже говорив, що чоловіки мають подібні показники польських популяцій, а жінки більш близькі показники до Румунії. Основними факторами ризику, які представлені на цій схемі, є вік, системний прийом кортикостероїдів, дефіцит вітаміну D, і все це високий рівень доказовості. Відповідно, це все призводить до збільшення градієнту ризику переломів стегнової кістки, який ми теж визначали. Зараз систему ПРАКС використовують в різних рекомендаціях в усьому світі, наприклад, для оцінки факторів ризику падінь та щоб надавати відповідні рекомендації щодо профілактики падінь, прав на рівновагу, корекції недостатності вітаміну D, уникненню деяких препаратів та носіння біфокальних окулярів. Також рекомендації щодо виявлення остеопорозу у чоловіків
жінок. В рекомендаціях НОВ 2011 року теж використовуються дані ФРАКС. Практичне використання ФРАКС. За допомогою ФРАКС можна розділити всіх обстежуваних на три групи. Саме цікава група – це група високого ризику. Як тільки ви виявили цю групу, ви відразу починаєте лікувати таких пацієнтів. Якщо ризик середній, ви додатково проводите дослідження на рентгенічному денситометрі. І низький ризик пацієнт повинен звернутися до вас десь через рік. У всіх рентгенівських денситометрах зараз використовується теж система ФРАКС. Ось європейські рекомендації з порогом ризику. У нас наші українські рекомендації не зовсім відповідали, наші дані не зовсім відповідали цій моделі. Ми пробували різні моделі, в тому числі і австрійську. Тому зараз підготували матеріал і знову ж таки знову провели аналіз великої кількості пацієнтів, і нам були створені нові можливості щодо діагностики. Ось ви бачите публікації наші по ФРАКС, а ось ви бачите 10-річну ймовірність основних остеопоротичних переломів. Якщо, наприклад, більше 60 років показник ризику буде більше 8,3, то обов'язково треба починати пацієнтів лікувати без ДЕКСи. Так само для кожної вікової групи ви бачите ці відрізні точки. Якщо показник нижче, то тоді повинні проводити додатково дослідження рентгенівське денситометричне. Таким чином, методика ФРАКС дає змогу визначати в тих регіонах, де фактично немає ДЕКСи, групу ризику, високого ризику переломів, і відповідно цій групі призначати лікування. От ви бачите тепер нашу цю поріг лікування. Як тільки показник буде вище цього порогу, ми повинні розпочинати лікування пацієнтів. Ще раз показую ФРАКС, який створений в Україні, і тих авторів, хто його створював. А це великі ланці. Будь-яка довга дорога починається з першого кроку. Ми робимо зараз тільки перший крок в плані використання ФРАКС в клінічній практиці. Але я так думаю, що наряду з іншими методами визначення ТБС, якості кісткової тканини, визначення мінеральної щільності, визначення самого показника ФРАКС, ми суттєво покращимо діагностичний процес у наших пацієнтів і, відповідно, покращимо якість терапії різного захворювання остеопороз та його ускладнень. Спасибі. The next.